Ці середньовічні персонажі – придворний бургундського герцога Карла Сміливого та німецький піхотинець 16-го століття. Це не повні обладунки, щоб він був повним, потрібно додати руки, ноги, і це буде важити десь близько 25 кілограм. Ось ця топор у нас йде для легких обладунків, бо по важким воно зіскользує. Ось. А молоток у нас йде по важкозброєним, тому що він передає весь імпакт і оглушає. Хлопці, що приміряли костюми – члени Хмельницького клубу історичного моделювання. Кажуть, стародавні вбрання лише з натуральних матеріалів відтворюють особливо ретельно та не шкодуючи часу. Цей костюм мені знадобилося 2,5 роки для того, щоб повністю його відтворити. Людина була багата і для того, щоб продемонструвати свою матеріальні статки, вона, бачите, робилась великою кількістю тканей. Ткань затягувалась, скручувалась для того, щоб показати, що я можу дозволити собі багато кількість тканей. До Межибільської фортеці з'їхалися представники майже 20 українських музеїв – із Запорізької, Одеської, Херсонської, Рівненської, Вінницької та Львівської областей. Завдання для делегації – всього за 10 хвилин презентувати експозицію. Такий невеличкий музейний форум. Ми його задумували як форум для того, щоб найближчі наші області, які є, між собою подружилися, побачили, які в нас є успіхи, які досягнення, як ми вміємо працювати мобільно, буквально за одну годину змонтувати виставку. І дійсно для того, щоб в нас були ось такі творчі зв'язки і в подальшому. За презентаціями стежило журі з представників кожного з музеїв форумчан. Цікавий хід придумав, зокрема, Херсонський художній музей, запропонувавши відвідувачам інтерактивну гру «Створи виставку року». Долучившись до неї, кожен може відчути себе екскурсоводом. Ось у вас є, наприклад, виставка жіночих портретів, ви її якось гарно називаєте. Ще в нас є такі українки, до речі, це робота Олексія Шевкуненка, на честь якого наш музей був названий. Тобто ми таким чином намагалися підібрати картки для цієї колоди, щоб відвідувачі могли з цікавістю їх дивитися, щоб в них був вибір. А головним критерієм у визначенні найкращої експозиції стане майстерність музейних працівників під час презентації. Світлана Русіна, Максим Захарченко з Меджибужа для інформаційного випуску.